Буковина у жалобі. Сьогодні у Чернівецькій області попрощалася із 5 захисниками, які боронили Україну від російських окупантів. Майору Олегу Капуловському останню шану віддали у Сторожинці. Старшого солдата Анатолія Харабару в останню дорогу провели у селі Шебутинці. Зі старшим солдатом Василем Безузем попрощались у Банченах. З матросом Олегом Столярчуком у селі Чагор. Прощання зі солдатом Михайлом Балахтарем відбулось на центральному міському кладовищі у Чернівцях. Ні зв'язку, ні світла, лише зруйновані обстрілами будівлі навколо. Історія вимушеної переселенки з Маріуполя. Марина Івененко з сім'єю виїхала з Маріуполя у березні 2022 року через гуманітарний коридор. Нині, живучи у Чернівцях, жінка пригадує ті страшні дні. Спочатку війни, коли у нас не було ні зв'язку, ні світла, ми готували на мангалі їжу, рубали сухі дерева. Ось якось виживали. І благо, що у нас неподалік була річка. Ми ходили до річки за водою. І в один з моментів ми просто йшли по нашій вулиці, по фонтані, і побачили, що всі приватні будинки зруйновані. Їх обстріляли війська. І ми вже йшли. Тоді і страху такого не було. Ми знали, що ми повинні робити щоденні справи – добувати воду, готувати їжу. Згодом маріупольці почали розрізняти навіть звуки пострілів. Ми вже дивились, коли наші стріляють з Азовсталі, відстрілюються, коли ворог стріляє. І саме страшне було, коли над нами кружляв літак. Бо багато людей вже виходили, готували їжу, і літак так цинічно кружляв колами над нами, і ніхто не знав, куди він скине бомбу. Бо ми коли виїжджали, я сказала чоловіку, по теорії вірогідності наступний будинок наш. І тому ми вирвались. 16 березня Марина Івененко разом із чоловіком виїхала з Маріуполя. Батьки відмовились з нами виїжджати, вони дуже старенькі, їм за 80. І ми поїхали з чоловіком самі. Це було 16-го о 9:30. Ми приїжджали повз драмтеатру. Ми ще затримались, бо дивились, може буде хтось із знайомих. Там теж люди чекали на машини, хтось виїжджав. І через 15 хвилин туди ж впала авіабомба. Тому у нас Бог відвів від цієї події. Коли вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію, Марині Івененко прийшло сповіщення, що з 15 по 17 березня був відкритий гуманітарний коридор, про який ніхто не знав через відсутність зв'язку. Любов Копоть, Андрій Миронеску, чернівецький репортер, телеканал «Сі4». Чи підвищаться тарифи на комунальні послуги з 1 листопада? До 31 грудня 2023 року тарифи за газ не змінюватимуться. Тарифи, звичайно, не будуть змінюватись, тому що було прийнято рішення і президентом, і Верховною Радою, і Кабінетом міністрів спільне рішення про те, що на період дії військового часу тарифи будуть залишатися на тому рівні. На теренах Чернівецької області наше підприємство відповідає за розподіл природного газу. І наша тарифна ставка – це 1.99 гривня без податку на додану вартість. Ми розраховуємо повний газовий рік, і виходячи з цього, кожен абонент має свою ставку за розподіл природного газу. Нині ширяться фейки щодо повернення коштів за доставку та розподіл газу. У АТ «Чернівцігаз» спростовують інформацію стосовно цієї ситуації. Це дійсно фейк, і насправді він не стосується особливо нас, він стосувався заяв або вирваного з контексту слів певних чиновників НАК «Нафтогазу». І, наскільки мені відомо, вони вже випустили офіційну заяву про те, що це все фейк, і ніяких розмов про повернення коштів не йде. Якщо дочитатися і мовою оригіналу, так, то йшла мова про те, що якщо ви маєте переплату у одного оператора, а отримуєте послугу вже у іншого оператора, то ви маєте право звернутися до попереднього постачальника послуг і повернути ті кошти, які ви переплатили. Тарифи на електроенергію також не будуть змінюватись з листопада, зазначають Чернівецькій обласній енергопостачальній компанії. 30 ще травня цього року Кабінет міністрів України затвердив постанову номер 544, згідно з якою фіксований тариф для населення до 31 грудня 2023 року становить
2 гривні 64 копійки. Рішення щодо підвищення вартості електроенергії приймає виключно Кабінет міністрів. От згідно з цією постановою Кабінету міністрів, жодних підвищень тарифів з листопада не можуть бути. Тарифи на воду також не зміняться з 1 листопада. Починаючи з 1 листопада цього року, ціни не змінюються, вони як були, так і лишаються. Видатки на забезпечення міста водою, вони ростуть. А так як тариф не змінюється, він, на жаль, не покриває всіх видатків. Згідно тарифам, прийнятим з 1.01.2023 року, а тариф на споживача складає водопостачання 17 гривень 92 копійки, а водовідведення 9 гривень 99,6 копійки. 1 листопада 2023 року Чернівціводоканал знімає з обліку усі лічильники, які не були неповірені на початок карантину. А це станом на 12 березня 2020 року. Показники з таких лічильників не будуть зараховані, а розрахунок буде здійснюватися за нормою водоспоживання. Споживачі, у яких минув термін повірки лічильників, повинні зробити її протягом 3 місяців після завершення опалювального періоду. Вікторія Макайда, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Сі4. Торговельні місця на Калинівському ринку. Чи продаватимуть їх через електронний аукціон «Прозоро»? Про можливі нововведення на Калинівському ринку в інфопросторі заговорили минулого тижня. На жовтневій сесії міської ради депутати мали розглянути відповідний проєкт рішення, але документ відправили на доопрацювання. Ми його зняли з розгляду, але проблема все одно залишається. Я за те, щоб аукціони відбувалися через Прозоро. І це дуже правильне і потрібне рішення. Ніяке комісійно не має бути. Але я за те, щоб без рішення, обговорення з підприємцями Калинівського ринку відбувалися будь-які дії. У дирекції Калинівського ринку журналістам Сі4 пояснили, мова йшла про намір впорядкувати можливі продажі. Утім, механізм ще не розробили. На сьогоднішній день це є чітке бажання там департаменту Калинівського ринку відрегулювати цю роботу. Воно доцільне, правильне, да, але було прийнято рішення, що не на часі. Тому для тих всіх, хто переживає, коли воно буде прийнято сьогодні, коли воно не прийнято, і коли воно буде прийнято, воно не буде заважати ніяким чином приватним підприємцям, які існують на ринку. Олег Гульпак додає, іноді підприємці відмовляються від місця, тож його можна продавати. Раніше такі питання вирішували не публічно, ручними аукціонами. Тому ситуацію хочуть змінити, врахувавши при цьому думку підприємців. Коли цей буде процес відпрацьований, тобто коли департамент або я зможемо чітко відповідати на запитання, поставлені людьми, я вважаю, тоді обов'язково треба проговорити. Тоді ми почуємо зворотній зв'язок, тоді ми почуємо зауваження, тоді ми почуємо підказки, може, десь ми до чогось не дійшли, не догадались. Люди тут працюють 30 років, тобто їхня думка важлива. Стартова ціна лота мала би перевищувати розмір 15 мінімальних зарплат. Це понад 100 тисяч гривень. Та Олег Гульпак наголошує, суму можуть переглянути. Є якесь там місце стартове. Я вважаю, що напевно там треба може чіплятись за квадратний метр, а можливо зробити якусь диверсифікацію в плані того там по секторну, де воно знаходиться. Тобто вони є всі різні. Тому я кажу, що говорити про це на сьогоднішній день, і як багато хто каже, там непокоїтись, що ці місця будуть продаватись, це неправильне твердження, цього немає, і це робиться не для цього. Після того, як фахівці розроблять чіткий алгоритм продажу, його мають розглянути на сесії. Нині ж депутати планують створити робочу групу і долучитися до процесу. Олена Крічко, Андрій Маронеску, чернівецький репортер, телеканал Сі4. Які недоліки виявили у роботі Магальського дитячого будинку-інтернату?
4 вересня Чернівецька обласна військова адміністрація створила робочу групу з перевірки діяльності Магальського дитячого будинку-інтернату. У вересні ж обстежили заклад і виявили певні недоліки. Були зауваження, що по частині дітей в справах були відсутні оновлені індивідуальні плани реабілітації. Це не означає, що їх не було взагалі. По декому просто не було в справі. Були зауваження, наприклад, що по дітках не було сімейного лікаря. 30 жовтня робоча група перевірила, чи керівництво Магальського будинку-інтернату виконало рекомендації щодо усунення цих недоліків. У нас була проміжна нарада, яку ми проводили, наглядову раду по закладах психоневрологічного профілю. На той момент ще попередня керівниця закладу звітувала, що за її даними на 95% всі зауваження, які були описані в закладу безпосередньо до виконання, були виконані. 13 жовтня у Магальському дитячому будинку-інтернаті призначили виконувачем обов'язків директора Анатолія Тодоріка. Оновлено, точніше, громадську раду при будинку, у Магальському будинку дитячого інтернату, де також війшли різні громадські організації, і будемо працювати, щоб підвищити якість тих послуг, як соціальних, освітніх, умов проживання в закладі і взагалі в загальному по облаштуванню території, щоб для дітей, які тут перебувають, було комфортно і затишно перебувати. Остаточні результати робоча група оприлюднить на початку листопада. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі4. У Вижницькому районі на території Національного парку загорілася лісова смуга. Поблизу села Підзахаричі Усть-Путильської громади на території Національного природного парку Вижницький сталася пожежа, яка охопила 7 гектарів території. Працівники парку створили мінералізовані смуги, аби контролювати ситуацію. На місці події працювало 46 рятувальників та 9 одиниць техніки. Наразі пожежу ліквідували. З'ясовувати причину пожежі, котра сталася, будуть працівники Національного парку Вижницький. Понад 7 годин працювали над ліквідацією цієї пожежі. Орієнтовно після обіду в 14 годин, 14 хвилин ми ліквідували її. Наразі ще підрозділи оглядають місце, чи не залишилося якихось осередків загорання. Ближче до 11 пожежа поширилася до 7 гектарів, зафіксували. І саме в такій площі ми локалізували і згодом загасили. Лісові пожежі характерні тим, що вони дуже швидко поширюються, масштабно сухий вітер, тепла погода. І, звичайно, зазвичай причиною таких пожеж, на жаль, стає людська недбалість.